класу 3 роки. То, що є дані, це є від 100 до 115 тисяч, але ж це оцінка того року, обстеження десь буде завершено через місяці-два, коли будемо чітко знати, у якій країні де хто працює. Палітра, яка цих усіх, найбільше наших закарпатців, працювала у Росії, сьогодні здвинулася Польща, Чехія, чоловіки у різній галузі. Якщо брати жінок, це найбільше Італія. Коли подивитися ситуацію, яка складається у нас по статистиці, то в доходах закарпатської сім'ї, думайтеся, в доходах закарпатської сім'ї на сьогодні вже 48,6% соціальних допомог. А це дуже погана тенденція. З кожним роком до нас в пошуках роботи звертається все менше і менше людей. Наприклад, в минулому році до нас звернулося всього 2300 чоловік. Що це значить для району 120 тисяч населення, 65 тисяч працездатного населення, да? Працездатного віці. Це дуже мало. У нас були такі роки, що звертались протягом року 9-10 тисяч населення. Виноградівський районний центр зайнятості активно впроваджує нові форми і методи роботи, такі як відеорезюме, відеовакансії, відеопрезентація підприємств, а також скайп-співбесіда з роботодавцем. Ми активно долучилися до формування всеукраїнського кадрового резерву, першим елементом якого є формування банку відеорезюме випускників професійно-технічних закладів, а також вищих навчальних закладів. Всього за 3 тижні цього місяця у нас вже складено 25 відеорезюме випускників. Фактично роботодавець може наперед подивитися відеорезюме даного випускника, а випускник буде мати надію на отримання першого робочого місця. Все починається з економіки. Ми зараз стикаємося з проблемою, що піднята мінімальна зарплата, і знову вертаємося до слова економіка. Що таке економіка? Економіка – це є валовий продукт країни. Ми тут всі сидимо і всі усвідомлюємо, в тому числі і я. Валовий продукт – це є наш, вітчизняний. Ми його не маємо. Ми маємо закордонні замовлення і виконуємо роботу по давальницькій сировині. Тобто ми крутимося по колу, не забезпечуючи тих економічних показників на Україні, які би треба. Це слово економіка. Для того, щоб для вас навчити спеціаліста, треба у нас кимось його навчити. Ми не готуємо, кажу Юрію Івановичу, газоелектрозварювальників, бо майстрів нема. Нормальний газоелектрозварювальник за границею, він там точку зробив, 20 євро отримав. А той, який вміє держати електрод, прийшов і кожен тиждень або звільнюється по статті за прогули, або за п'янку, або за то. І сварщика знайти в Закарпатті не можеш, а підготовити в училищі, а їх 16, нігде. Нехватка робочої сили саме швачок і механіків промислового обладнання швейних машин. Це ті ж проблеми, що люди не готові, не мають стимулів. І, значить, займатися ще й підготовкою, ну, візьмемо завжди одного-двох чоловік, але не більше. Знаєте, хто працює на наших виробництвах? Це молоді мами, у яких маленькі діти, і вони прив'язані до цього місця, до України, до свого міста, до своєї хати. І люди пожилі, які вже або не можуть, або не мають бажання виїхати за кордон. А зараз ще одна тенденція, яку не підмічали. Приходять молоді люди, влаштовуються на підприємство, 2-3 місяці заробляють собі на паспорт, на візу і уходять. І це дуже хороші люди, жалко з ними розставатися, вони стають хорошими працівниками, але ми не можемо їх утримати. Я є оптимістом, але ж я бачу цю проблему. Ми її знаємо, я її розумію, що ми її зупинити сьогодні не зможемо. Ну, ця хвиля міграції не тільки закарпатців, а й України в цілому, але закарпатців зокрема, я не бачу в цьому дуже великої проблеми, тому що вона виникла, наявна. Є частина, які приходять, попрацювали, інвестували в економіку області, приходять, роблять свої робочі місця і стають успішними тут. Так, частину людей ми
вони будуть, частина вертається, частина залишається на все життя. Я оптимістичний в тому і щиро і повністю переконаний, що із діда-прадіда закарпатці робили за кордоном, але ж верталися додому, купували землю і отримали пенсію їхні нащадки. Я би хотів, щоб це в цьому законодавчому полі вони теж набували досвіду і високопрофесійними приносили технології в Закарпаття. Я у це вірю, що буде добре і що ми будемо успішними.